На годинниках 8 говоримо про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 11 ворожих обстрілів зафіксували напередодні на сході країни. 4 військових поранено. У бійців скалкові поранення. Загроз їхньому життю немає, повідомили у штабі. Окупанти гатили з мінометів, протитанкового ракетного комплексу та гранатометів. Після півночі на лінії розмежування ворог вогонь не відкривав. Ветерана АТО Ігоря Мазура, якого в Польщі затримали на запити Росії, відпустили на поруки Генерального консула України в Любліні. Про це повідомила уповноважена з прав людини Людмила Денисова. На час очікування та розгляду екстрадиційного запиту РФ він мешкатиме в генконсульстві. Нагадаю, українця Ігоря Мазура затримали 9 листопада у пункті пропуску Дорогуськ у Польщі на підставі запиту Росії до Інтерполу. Пізніше на цю подію відреагувала віце-спікерка польського сейму. За її словами, затримання є суто технічним, а в тамтешньому МЗС заявили, що діятимуть у межах міжнародного права. Нагадаю, Росія звинувачує українського активіста в участі у бойових діях на території Чечні. Я думаю, що польський суд послухає мої аргументи. Будуть, мабуть, вислухані аргументи Росії, яка звернеться. Якщо в них є факти наших участі в бойових діях, хай доводяться. Від себе можу сказати, що я не приймав участі в бойових діях. Столичні правоохоронці затримали чоловіка, який залишав так звані закладки наркотиків у парках Києва. Під час трусу в ділка знайшли майже 30 пакунків із товаром. Чоловік зізнався, заробляв тим, що лишав наркотики в домовлених місцях. Нині усі вилучені психотропи передали на експертизу та з'ясовують їхнє походження. А зловмисникові світить до 8 років за ґратами. У Карпатах бурі ведмедів в пошуках харчів заходять у села та порпаються у смітниках. Одного такого місцеві жителі навіть зафільмували на телефон. Подробиці в матеріалі Жанни Дучак. Це відео бурого ведмедя, що копирсається у смітнику. Кілька днів тому випадково відзняла телефон житель села Буковець, що на Івано-Франківщині. Клишоногий не тутешній, прийшов із румунських лісів, кажуть зоозахисники. До людських осель його пригнав голод. Зараз хижаки готуються до сплячки і активно копичують жир. Ведмеді постійно ходять в пошуках їжі. Вони знають, коли, де, які рослини ще можна знайти. Вони знають, де є пасіки. Вони знають, де можна знайти якісь тварин мертвих, вони знають, де можна знайти навіть якісь смітники. На пошуки їжі ведмеді зараз витрачають близько 20 годин на добу. Знайти поживу в лісі з кожним роком стає дедалі складніше, розповідає Володимир Бучко. Головні харчі, чорницю, улітку повністю визбирують люди. Голод клишоною заводять у села і блукатимуть ними звірі, доки не заляжуть у сплячку. А це приблизно в грудні. А ось у центрі реабілітації диких тварин Галицького національного природного парку ведмедиця Маша вже спить. У самки хворі суглоби, пояснюють працівники центру. Тому вона залягає раніше. Утім, інші її родичі в барліг не поспішають. Не дуже великі ласуни, не дуже люблять горішки поїдати, люблять сухофрукти, виноград, родзинки. Рибу вони щодня їдять. Це їхній так званий основний корм на даний час. 4 червонокнижних ведмедів, Діну та її 3 дітей, Надю, Машу і Мира, привезли сюди зоозахисники з Херсонського зоопарку 2 роки тому. Замість тісних кліток у них вольєр завбільшки 2 гектари, просто посеред лісу. Торік, розповідають працівники центру, бурі вперше залягли в сплячку. Самки зазвичай лягають набагато швидше і пізніше встають. Самці, вони не так швидко залягають. Мир любить десь серед зими прийти і будити, старається витягнути з берлоги сестру, тому що йому скучно зимою, нема з ким погратися. Прокидаються зі сплячки ведмеді в дикій природі. Серед зими виходять зі свого берлогу попити води з потічка. Або ж взагалі не залягають у сплячку, якщо зима м'яка. Судячи з прогнозів синоптиків, цього року вона буде саме такою. Жанна Дучак, Зіною Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Восьмеро людей загинули внаслідок вибуху бомби на північному сході Сирії. За словами місцевих, у повітря злетів фургон, припаркований неподалік пекарні. Це сталося в селищі, нині підконтрольному турецьким військам.
Туреччина звинуватила в бомбардуванні курдів. Нагадаю, місяць тому Анкара захопила цю територію, щоб очистити прикордонний район від курдських загонів, бо вважає їх терористами. Польща святкує 101-ю річницю незалежності. Урочистості розпочали напередодні святковою месою в Головному соборі Варшави, а також церемонією на Майдані Пілсудського. У ній узяло участь найвище керівництво держави. На сьогодні у польській столиці запланована низка заходів, зокрема парад, марафон, а також музичний фестиваль. У Китаї чи не найочікуваніше свято року – День самотніх. За новітньою традицією у Піднебесній це такий собі аналог американської Чорної п'ятниці, коли найбільші онлайн-мережі влаштовують шалені розпродажі. Щоб вигідно скупитися, цього дня гроші китайці заощаджують весь рік. Не в програші і продавці. Лише за першу годину торгів найбільший інтернет-майданчик продав товарів на 13 мільярдів доларів. Це на третину більше, ніж показник рекордного минулого року. У Києві розіграли Кубок України з рукопашного бою. Ці змагання – один із відбірних етапів до Чемпіонату світу, який прийматиме Україна наступного року. Рівень підготовки наших спортсменів продемонстрував неабиякі шанси на перемоги у світовій першості. У цьому переконалась Ольга Клюєва. Я займалася танцями, якось не пішло, я спробувала рукопашний бій. За тендітними плечима цієї мініатюрної дівчини блискучі переможні поєдинки на світових та європейських чемпіонатах. Тож на змаганнях за Кубок України Валентина Загоруйченко впевнено здобуває перемогу за перемогою. Рукопашний бой – це любов. Його потрібно любити, щоб вкладати в нього душу. А якщо не вкладати душу, то і не буде перемог. Поборотися за Кубок України з'їхались понад 200 спортсменів з 20 областей. У категорії легкий контакт змагаються навіть 16-річні, а ось найсуворіший – фул-контакт, лише для дорослих. Рукопашний бій – це особливий вид спорту, бо він є фундаментом бойової спеціальної підготовки силових структур та наших військовослужбовців. У нього є прикладний напрямок. Тобто, коли спортсмени демонструють свої навички з володіння технікою самооборони, роботи з ножем, з автоматом, з пістолетом. На рингу емоції зашкалюють. У цих видовищних поєдинках усе справжнє – і боротьба, і сльози, і кров. 18-річний Ілля під час бою травмував ногу і вибув зі змагань, але він точно знає, заради чого продовжуватиме спортивну кар'єру. Спорт загартовує, зміцнює людину. Спорт – це вже якийсь стимул до чогось. Не дає лишнього часу, який можна тратити на дурниці. Краще їх витрачати в залі. Після початку війни на Донбасі рукопашний бій став обов'язковою дисципліною у військовій підготовці українських армійців. Багато хто з молодих учасників змагань збирається пов'язати своє життя із силовими структурами. Охранник супермаркета ні, от в нас гвардія було б неплохо. Якщо там порости, пройду там. Переможці Кубку України візьмуть участь у чемпіонаті світу з рукопашного бою, який відбудеться в Києві восени наступного року. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. У Лапландії у своїй резиденції Санта-Клаус офіційно відкрив різдвяно-новорічний сезон. Які настанови дав дітлахам і дорослим, розповість Ольга Жидецька. У фінському Рованіемі мінус 13. Іскриться сніг, сяють святкові вогники. У резиденції Санта-Клауса на межі полярного кола повно гостей. Так багато дорослих і дітлахів з різних куточків світу прибули до морозної Лапландії, щоб допомогти улюбленому персонажеві дати старт яскравому періоду найсвітліших сподівань, теплих привітань і довгоочікуваних подарунків. Та все це, нагадує Санта, ще треба заслужити. Сьогодні в нас дуже важлива місія. Ми можемо зробити це разом, відкрити різдвяний сезон. Але насамперед маю запитати вас дещо важливе. Чи добре ви поводилися протягом року? Ба більше, чарівник закликає всіх завжди бути добрими і дбати про тих, хто поряд. Так само, як і сильні арктичні вітри, недобрі слова можуть змусити людину тремтіти. Моє бажання, щоб цей різдвяний сезон був сповнений дружніх думок, слів та жестів. Нині в Санти та його вірних помічників-ельфів гаряча пора. Щодня казкова пошта приймає до 30 тисяч листів із побажаннями та проханнями від дітей з усього світу. А під дверима хатинки Санти тупцює юрба охочих наживо поспілкуватися зі славетним господарем резиденції.
Це велика честь і неабияке задоволення розділити таку надзвичайну мить з вами і оголосити різдвяний сезон 2019 відкритим у Рованіємі, Лапландії, Фінляндії та усьому світі. Передсвятковий бум у Рованіємі триватиме до 23 грудня. Саме тоді Санта на запряжених оленями санях вирушить у навколосвітню подорож, щоб принести радість, надію і дух Різдва всім жителям планети. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. І це всі новини на цю годину. Свіжу інформацію готуємо для вас на 9.